Ми зараз будемо мати дуже цікаву розмову в Зумі. Будемо говорити з Тонією Левчук, яка з, уявіть собі, з Техасу. Тоня Левчук з Техасу. Вітаємо вас! Вітаємо, Тоня! Вітаю! Ви мене чуєте добре? Так, да, я вас добре чую. Я хочу сказати, що ми і так бачимо, що у вас за спиною заставка Liberty Ukraine. Це благодійний фонд Liberty Ukraine. Це місто Остін, Техас. Це, як на мене, це столиця Техасу, да, Остін? Ні? Правильно, столиця правильно. Техасу, так, бачите? Да, столиця, да. Тоня, розкажіть, да, будь ласка, розкажіть, будь ласка, яким чином ви в Техасі так україномовна дівчина, що ви там робите? І взагалі розкажіть про роботу вашу і про роботу вашого фонду, бо це дуже важливо. Так, дякую. Дякую, що запросили. Я дуже рада тут бути. Взагалі, я народилася і виросла в Україні, з міста Києва. І у 2007 році я переїхала в Штати. Я жила в багатьох штатах. І потім я зупинилася в Техасі в Остіні. Тут вже більше 10 років. У нас дуже потужна громада українська. І ми маємо тут Капітолій. І ми кожен день, перші 60 днів війни, проходили і протестували. Тобто ми збиралися днем, вечором, протестували, вимагали зброю, допомогу Україні. І коли підписали ленд-ліз, ми й досі вже на протязі цього року кожні вихідні ми виходимо до Капітолію, протестуємо. На ці вихідні в нас взагалі було дуже багато різних івентів, де ми збирали кошти. Це були вечори пам'яті загиблих в Україні за повномасштабну війну і взагалі. Я почала займатися волонтерством ще в 2014 році. І Діма Топчій і я, ми організували таку групу волонтерів. У нас дуже потужна команда. І наш пріоритет – це допомога саме військовим. Тому що вони саме завдяки їм, ми навіть маємо можливість зараз з вами розмовляти. За 8 років, у 2022 році, ми зібрали 2 мільйони 700 тисяч доларів, і велика частина цих грошей була направлена саме на допомогу військовим дронами. Ми фокусуємося на дронах, ми фокусуємося на тактичній медицині, але все одно, ну, якби наш пріоритет – це завжди дрони і багато бригад. І я знаю, що там багато відео, які там всі бачать там в YouTube там, чи в соцмережах, це саме дрони, які ми передавали, тобто ми їх закупили більше 200 минулому році. І в цьому році, за скільки там ще навіть 2 місяців не було, ми вже передали більше 100 дронів. Хто ваші донори? Це дуже класне запитання. Взагалі багато донорів, ті, хто вже з нами більше 9 років. Тобто вони нас підтримують, тому що вони знають, що ми намагаємося не тільки якби зібрати кошти, ми завжди намагаємося закупити ці товари, необхідні ці речі і оптику, як найможна, ну, за дешевшими цінами. І багато американців, багато компаній, які дають мечі, тобто якщо співробітник компанії донатить нам, наприклад, там $500, то компанія також зверху нам донатить $500. Багато просто людей, які приходять на наші івенти, які хочуть купити там ті же футболочки, чи там ми до речі, возимо весь товар з України. Ми хочемо підтримати український бізнес, тому ми не купуємо там щось в Штатах, щоб перепродати тут в Штатах. Ми замовляємо все в Україні. І багато, в принципі, всього ми возимо саме звідти. І я хочу розповісти про один дуже класний проект, який ми зробили в минулому році, де ми відшили більше 3000 комплектів термобілизни. Ми надали роботу 20 людям. І зараз ми ці вихідні, оці всі івенти, що проходили в нас, ми збирали кошти на другу фазу такого проекту, де ми будемо відшивати військову форму по стандартам саме НАТО, саме Штатів. Тобто вона вже буде йти з наколінниками, і там дуже якісна тканина, і, ну, 20 людей будуть мати роботу. Але саме головне, що коли вони шиють цю форму, вони це роблять з таким патріотизмом, тому що, ну, в основному жінки працюють, і в них завжди, ну, в них є або їхні чоловіки, або діти, або, ну, Україна, війна ця, в принципі, якби дійшла до кожного в домівку, і вони саме раді, що вони не тільки можуть просто працювати, а й також допомагати військовим.
Тоня, ви багато років живете в Америці, і тим паче, ну, Техас – це, може, окрема Америка така, да? Скажіть мені, будь ласка, це є таке, да? Чи є у вас відчуття підтримки от загальної в суспільстві? Я розумію, що є певні спільноти, які підтримують Україну, є наші співгромадяни, є частина бізнесу, але от взагалі по відчуттю, чи є у вас відчуття цієї підтримки? Шалене відчуття підтримки насправді. І я знаю, що є там громади, зараз трошки пішла пропаганда в Америці, особливо з цих правих республіканців, де вони там протестують проти надавання допомоги Україні. Але ми маємо велику підтримку військових ветеранів штатів. Є тут один ветеран, його звати Дейв Демор. Він нам за донати минулого більше, ніж на 100 тисяч доларів, там пліски, форма. Я навіть це, напевно, не перерахую, спальні мішки. Тобто, і багато ветеранів, вони просто в своїх громадах збирають цю допомогу. Ми тут з громадою це все сортуємо, премо, пакуємо, відправляємо. Тобто, велика дійсно, бо вони розуміють, і багато з них навіть інколи до мене пишуть, як ми можемо приїхати в Україну і зробити більше. Тобто, Єс. І коли в нас івенти, наприклад, проходять, да, проходить дуже багато американців, які просто хочуть купити ту саму футболку, чи просто допомогти, і завжди питаються, чим ще ми можемо допомогти. Тобто є одиничні випадки, там, що там велика пропаганда йде саме від цієї правої республіканської партії, саме radical rights. Да? Але взагалі Україну сильно підтримують, і вони вважають, і я сьогодні навіть до мене приходила в гості одна сім'я американська, і вони мені от казали, що типу, ну, це несправедлива війна, і вона взагалі мала не відбутися, і ну, ми з вами, ми стоїмо, що ми можемо робити, як ми можемо допомагати. А багато людей, навіть американці там донатять нам на аукціони якісь там унікальні речі, тобто, ну, взагалі, і в Твіттері є велике ком'юніті, називається НАФО. Вони взагалі підтримують і фонд, і все, що ми робимо, тому що вони знають, що в нас ніхто не отримує ні зарплати, це все на волонтерстві. І ми туди вкладаємо не тільки там свій час, також свої власні кошти і, в принципі, душу і серце. До речі, я хотів би просто сказати, що буквально після того, як ми завершимо нашу зустріч з вами, у нас буде в етері американська журналістка, яка працює на американське видання. І взагалі американських журналістів досить багато. Вони в контексті, на відміну іноді від навіть певних європейських журналістів, в більшому контексті стосовно України. І ми відчуваємо також цю підтримку тут. І ми вдячні за те, що ми маємо такий собі бридж між нашими країнами і між нашими спільнотами. І це дуже важливо. Але в мене ще одне питання до вас. Є ж інший напрямок ще? Є діти, я так розумію, да? Правда, так. Дивіться. Діти – це майбутнє. Їм буде дуже складно, тому що в них вкрадене дитинство. І це травмовані діти. Але їм прийдеться відбудувати цю країну. І якби фонд якби фокусується на трьох еріях. Да? Це допомога військовим, пріоритет, допомога біженцям, допомога людям, які… Ну, я дуже фокусуюся на те, щоб в Україні ну, посилати гроші, тобто купувати там так само зроблені в Україні речі. Да? І діти. Коли до нас почали поступати біженці, да, переїжджати в Остін, включно мою родину, моя сестра зі своєю дитиною, які 9 років, і мама переїхали до мене, я взагалі літала в Польщу їх забирати з кордону. Ось. І я бачила, як було складно моїй племінниці, якій тоді було 9 років, там в школу ходити з американськими дітьми, не знати мови. І ми відкрили тут українську школу. Катя Войнова, вона почала організовувати це все, і в нас вийшовся такий мікс з дітьми, які тут проживають, і діти, які приїхали. І я бачила, наскільки моїй племінниці стало легше тут, тому що дійсно там дитина приходить зі школи і плаче, да, нам немає друзів, не знає мови. І це велике. І ця школа, я просто бачила, наскільки вона допомогла. Так само ми організовували табір тут для дітей. Там було більше 100 чоловік, 50 з яких були. Це такий мікс був дітей-переселенців і дітей, які тут народилися. І як ми просто хотіли, щоб люди, які сюди приїхали, щоб вони себе відчули, що вони не чужинці, а ми їх чекаємо і ми їх підтримуємо. У Львові у нас є проект, називається «Сильні люди».
нас там було 82 дитини, і ми займалися саме фізичною і ментальною реабілітацією. І це, до речі, не секрет, що в Україні у нас ми ще не маємо цього ментального стану, типу, зрозуміти, якщо це не видно цю рану, да, або не болить воно фізично, то в нас також є проблеми, які потрібно лікувати. І ми побудували кімнату ментального здоров'я у Львівській лікарні Святого Миколая. Це перша кімната взагалі в Україні така, де ми побудували кінотеатр такий маленький, маленька кімната, туди приходять наші терапевти, працюють з цими дітьми. І ну, я прилітала в Україну в вересні сама особисто і спілкувалася з терапевтами і бачила, ну, запитувала, чи були якісь зміни, чи вони бачили якийсь позитивний вплив. Так, дійсно, тому що діти, які були вивезені з східних регіонів України, вони травмовані, і багатьох цих дітей навіть ну, загинули батьки, та і це для них з цим жити. І жити з цим взагалі в іншому незнайомому місці – це дуже важко. І ми також передали більше ніж 1500 різних іграшок, які ми збирали в Штатах ще не в листопаді, а в жовтні. Ми цілий місяць робили такий збір через Амазон. І просто була шалена підтримка, особливо американців, які купували ці іграшки. Ми це все привозили в Україну. І ми ідея була допомогти переселенцям, але потім почали звертатися військові, які були на передовій, і кажуть: ой, ми бачили, ви там іграшки привезли. Можете відправити їх, будь ласка, нашим побратимам, які навіть не тільки дітям, а особливо побратимам, які загинули. І ми почали співпрацювати з спілками учасників АТО, спілками ветеранів України. І ми почали знаходити цих дітей, особливо дітей в селах, тому що про них мало хто знає. І ми почали розвозити ці іграшки по різним громадам і з рук в руки передавати. І я бачила ці фото, відео, там як діти там відкривають, і там а що з Техаса, там а що з Нью-Йорку. І там люди писали навіть такі записочки цим дітям, ми туди вкладали теж. І ну, потрібно допомагати. Тобто не тільки там грошима, навіть ці самі іграшки цим дітям, комп'ютери. Тут одна компанія, от ви запитали, да, про донорів. Тут в осені одна компанія, вони мені написали і кажуть: ой, слухайте, чим ми можемо вам допомогти? Ми от будемо робити фандрейзер серед наших співробітників і клієнтів. І вони закупили 100 Chromebooks, які ми роздали в лікарню. Ми дали в лікарню в Охмадиті, в Києві, там є школа героїв, де діти продовжують навчання, які проходять через онкологічні ці захворювання, правильно. І вони продовжують навчання на цих комп'ютерах, тому що все ж перейшло на онлайн. Да, і безумовно, комп'ютер, да. Ми так само... Да, відправляли військовим дітям, які загинули їхнім дітям, і роздавали біженцям. Дякую. Тоня Левчук, директорка благодійного фонду Liberty Ukraine. Ми маємо, Тоня, я розумію, що в нас сьогодні стільки емоцій, і ми сьогодні дуже раді тому, що ми не встигаємо показати і послухати всі історії, ми тільки на початку нашого шляху. Я вам дуже вдячний, я хочу зауважити, шановні наші глядачі, отам внизу екрану ви можете знайти QR-код, перейти на благодійну платформу Lutey Life Charitable Platform і знайти тих, кому ви можете допомогти. 2 мільйони 700 тисяч доларів зібрав фонд Liberty Ukraine, 200 дронів – це ціла армія і купа дітей, які стали трохи щасливішими. Дякуємо і вітання штату Тексас. Все буде Україна. І оце ми вам даруємо, ми вам знайдемо спосіб передати оце. І хай лютий лайв закінчується, і хай весна прийде. Дякуємо.